Я вітаю всіх, хто у цей час разом з телеканалом Z у прямому ефірі «Акценти». У цій студії чекаємо на експертів, які допоможуть детально розкрити теми дня. А сьогодні в нашому полі зору такі події. У Запоріжжі можуть заборонити зовнішню рекламу в історичній частині міста. Відповідне питання розглянуть депутати на майбутній сесії міськради. Яких саме конструкцій стосується рішення та як ноу-хау може вплинути на запорізький бізнес? Читацьке питання. За результатами всеукраїнського опитування, в Україні стає все менше книголюбів. Чому книга втрачає популярність? Та яке майбутнє може очікувати націю, яка не читає? Говоримо з гостями в студії. Рекламні білборди можуть щезнути із запорізьких вулиць. Такий проект рішення підготували депутати міської ради. Пропонують прибрати рекламні споруди з історичної частини Запоріжжя. Аргументують це тим, що плакати та білборди псують фасади будівель і зовнішній вигляд історичної частини міста. Подробиці у сюжеті Анни Кулькової. Цей будинок для Запоріжжя особливий. Майже 70 років тому будівлю спроєктував архітектор Лавров. Тут є стиль конструктивізму, а ще ампір – арка та цеглини з малюнками. Ці будинки не тільки розповідають історію нашого міста, але й роблять його неповторним та привабливим для істориків з усього світу. От тільки, каже арт-кураторка Наталя Лобач, на цих будинках багато реклами. І це псує весь вид. Це, в принципі, ті будинки, які є візитівкою. І в цьому сенсі навантажувати їх рекламою – це просто вбивати те, що ми маємо, вбивати ту архітектурну цінність, та, яка взагалі робить місто. Тому що ми ж якби сприймаємо місто саме по якихось там візуальних там, якихось рисах, і це все є в таких будинках, які дійсно нівелюються, коли там робиться реклама. А ось цю вежу на проспекті Металургів часто називають архітектурною родзинкою міста. Її побудували одразу після Другої світової війни. Цей будинок також побудований в той період. Це дійсно така, ну, така перлина, про яку треба піклуватися, тому що це, ну, це те, що дає вагу взагалі місту. Можна привозити людей і показувати, власне, як відбувається, тому що на таких знакових архітекторів з'їжджається з усього світу. Аби зберегти зовнішній вигляд історичної частини міста, депутати міської ради пропонують заборонити розміщення великогабаритних рекламних конструкцій у старій частині Запоріжжя. Автор проєкту рішення – депутат Андрій Согорін. Каже, зараз більшість білбордів мають розміри 3 на 6 метрів і закривають чималу частину будівлі, тому треба зменшити 3 на 3 метри. Ми ограничуємо формат реклами исключительно рекламними конструкціями, розмірами типу сітілайт, як це зроблено в історичних частях міста Києва і інших містів, у яких є ж така ж цікава історична частина. Відкриється архітектура, вот, оберуться ці огромні щити. Думаю, що ми помітимо різницю. Зараз рекламодавці розміщують борди згідно закону України про рекламу. Також діють правила постанови Кабінету міністрів. Перед тим, як встановити рекламну конструкцію, підприємець отримує на це дозвіл і узгоджує документи з різними департаментами та службами міста. Там про проєкт заборони знають, але кажуть, спочатку його потрібно доопрацювати. Треба спрашувати у собственників цих конструкцій, пойдуть вони це чи не пойдуть. В першу чергу, це регуляторний акт. Потому что нельзя сказать, что завтра кто-то не захочет в этом рядышком, в этом месте поставить свою конструкцию. То есть здесь необходимо проведение регуляторной процедуры, в первую очередь узнать общественное мнение и хотя бы приложить элементарные расчеты, которые покажут, насколько это целесообразно будет. Проект решения планируют разглянуть на найближчій сессии міської ради. Якщо його примуть, то великі білборди щезнуть з проспекту Соборного в районі соцміста та поблизу будинків старого Олександрівська. Анна Кулькова, Владислав Овчаренко, Юрій Поворознюк, телеканал Z. Віталій Змієнко, начальник міської інспекції з благоустрою, та Андрій Кучера, завідуючий сектором по організації роботи з документами дозвільного характеру міського департаменту комунальної власності та приватизації, приєдналися до мене у цій студії. Ви також можете долучатись до ефіру, телефонуйте і ставте запитання гостям за номером, котрий бачите на екрані, або пишіть у Фейсбуці на нашій сторінці. Вітаю вас, панове. Доброго дня, добрий вечір. Отже, яка саме реклама буде заборонена на проспекті і, власне, де?
Давайте изначально мы разограничим. И в проекте идет речь о наземных рекламных конструкциях, у которых есть свои разрешения, полученные в установленном порядке, также регламентированные размеры. И это решение в первую очередь касается только лишь наземных рекламных конструкций. Естественно, мы со своей стороны уже начали проработку данного решения, уточняли мнение у собственников этих рекламных конструкций, как они к этому относятся. В первую очередь это идет удар по ихнему бизнесу. Повторяю, этот проект не затрагивает те конструкции, которые расположены на фасадах здания, как раз на исторических зданиях. До наземных конструкций еще относятся? Своими словами, это бигборд, это ситилайт. Данный тип конструкции, который как раз у нас коммерчески назовем это так, формат конструкции. А кто є власником? Предприниматели. В большинстве своем это либо ФОПы, фізичні особи, підприємці, либо товариства с ограниченной відповідальністю. Тобто, а що взагалі, про що йдеться в проєкті рішення? От заборона реклами, можна трішки конкретніше. Речь идет об ограничении размера в исторические ареалы города. То есть уменьшить размер с бигборда до ситилайта. Тобто з підприємцями про це також говорили, якщо ви кажете, що з власниками це домовлялися? В большинстві своєму, звісно, вони негативно зустрічають даний проєкт рішення. Але підкреслюю про те, що не міська влада повинна приймати це рішення, а громадськість, експертне мнення. Дійсно ли ця конструкція в цьому місці мішає в місті? Тобто такі дослідження не проводилися ще? Ні, цей проєкт рішення винесен в робочому порядку на розглядання сесії Запорізького міського совету без прохождення регуляторної процедури. А все ж таки вона має бути і вона, можливо, буде потім, чи як це відбувається? Смотрите, якщо ми обратимся к действующему законодательству, то у нас сказано, що якщо даний вопрос касається неограниченого количества учасників, то мы не вправе принимать такое решение. Мы в первую очередь должны узнать мнение, сколько потеряют предприниматели в связи с принятием этого решения, потому что это в первую очередь направлено на его бизнес. Во вторую очередь мы должны взвесить все за и против, действительно ли в этом месте конструкция закрывает какой-то архитектурный элемент. И уже потом принять взвешенное решение, которое максимально будет сбалансировано и всех устроит. Але на завтрашней сессии это питання буде розглядатись? Ну, пока оно в порядке денного. Тобто минулої сесії його зняли з порядку денного. Чи може таке бути, що на цій сесії, що буде завтра, також його не розглядати? Цілком можливо. А що стосується рішення про реставрацію будівель в історичній частині міста, воно також ухвалено чи ще потребує розгляду? Ну, воно на стадії доробки, називаємо це так. Тому що все-таки тут фінанси, обратна сторона медалі – фінансовий вопрос. Всі ми прекрасно знаємо, що в нас є жемчужина нашого міста, проспект Соборний, що його необхідно приводити в порядок, але в одночасті це не можна зробити. Це має бути планомірна підготовка, довга, повністю, яка учтує всі моменти, всі нюанси. Є запитання у нас на Фейсбуці від глядачів. Скажіть, можуть ли розкривати рекламу на стовбах і навіть на домах? Можливо, ви знаєте щось по цьому поводу. Этот вопрос именно ко мне, и правило благоустройства города Запорожья говорит о том, что запрещается расклеивать листовки, объявления и прочую рекламу в неустановленных местах. Столбы – это именно неустановленное место, запрещено это делать. И те люди, которые это делают, они совершают правонарушение. Здесь есть административная ответственность. Для физлиц это от 340 гривен до 1460, а для юрлиц, если это юрлица распространяют такую рекламу и клеят на столбы, это от 850 гривен до 1700 гривен. Инспекция по благоустройству ежедневно борется с незаконными расклейщиками такой рекламы. И еще удалось кого-то уже оштрафовать, покарать? Конечно, у нас есть, мы составляем протоколы на таких людей, но есть проблематика. Для того, чтобы нам составить протокол, нам нужно у человека затребовать паспорт или удостоверение личности. Не все расклейщики носят с собой свои документы. Если нам не предоставляют, нам приходится обращаться к национальной полиции, вызывать патрульную полицию, вести в райотдел для того, чтобы установить личность нарушителя. И дальше мы составляем свой административный протокол, который в дальнейшем рассматривается административной комиссией при горисполкоме. И, как правило, выносят штраф максимальный. Тобто потрібно спіймати на гарячому людину? Именно так.
А якщо з тими оголошеннями, що вже є, ви працюєте, якось знаходите замовника цих оголошень? Да, ми працюємо. У нас в інспекції є система автодозвону. Мы вносим номера телефонов, которые наклеены на этих объявлениях, в специальную систему автодозвона, которая периодически, там, регулярно звонит по объявлению, на которое было наклеено на столбе, и тем самым блокирует телефон. Мы приглашаем этого недобросовестного предпринимателя к себе в инспекцию и точно так же составляем административные протоколы на таких предпринимателей, скажем так. Ще є одне запитання. Бізнесмени можуть фактично вивісити рекламу куди угодно. Хто приймає рішення, де з'явиться реклама і хто із власті приймає це рішення? Угу. Смотрите, согласно действующего законодательства, рішення о предоставлении разрешения на размещение наружной рекламы принимается исключительно исполкомом Запорожского городского совета. В процессе подготовки до разрешительной документации необходимо согласование со всеми заинтересованными службами, в том числе собственник места установки рекламной конструкции, национальная полиция в случае размещения ее в зоне до проезжей части и обязательно департамент архитектуры Запорожского городского совета, который потом уже в итоге может представить, как это будет, не нарушает ли она композицию архитектурную в городе. Естественно, после получения положительных заключений от этих всех заинтересованных служб, и исполком принимает решение о предоставлении разрешения. Срок действия разрешения, согласно закону, от года до 5. То есть потом процедура фактически начинается заново по истечению данного срока. Чи відносяться до зацікавлених мешканці будинку, на якому розміщують рекламу, наприклад? Конечно же, конечно. Чи запитують у них, хочуть вони цю рекламу бачити в себе чи ні? Естественно. Если мы берем, например, дома ОСББ, то там председатель лично проходит те квартиры на фасаде, на наружной стене квартир, в которых будет размещаться фасадная рекламная конструкция. Он, естественно, их как минимум предупреждает, как максимум берет согласие письменное. Повертаючись до теми нашої зустрічі сьогоднішньої, все ж таки, вже порахована кількість реклами, яку треба буде, з якою треба буде зробити демонтаж, наприклад? Ну, смотрите, в цих частинах історичних. Да, если мы говорим о наземных рекламных конструкциях, то вдоль проспекта Соборного в городе Запорожье размещено порядка 200-250 наземных рекламных конструкций. Это бигборды, это ситилайты. Мы можем видеть, что они не везде стоят. Есть определенные концентрации места, где они расположены. Естественно, это в том числе исторический центр. Чи можна на їхнє місце потім встановити конструкції менші? Ну, опять же таки, согласно проекту даного рішення, йде річ об уменьшенні площі. Якщо ограничити площі... Тобто не зовсім прибрати, да, а просто зменшити площу, щоб вона не перекривала? Площадь... 3 квадратных метра, то ситилайты, они на площади 2 квадратных метра, они не попадают под действие этого решения. То есть эти изменения в первую очередь коснутся бигбордов, скроллов, размеры которых более 3 квадратных метров. Чи отримує місто прибуток від такої реклами? Ну, опять же таки, в типових правилах розміщення наружної реклами постановлення Кабінету міністрів України 2067 сказано о том, що Запорожский городской совет вправе устанавливать расценки за временное пользование местом установки рекламной конструкции. То есть фактически это место передается в аренду объекту хозяйствования. Тобто в бюджет кошти надходять? Конечно. І яка це сума приблизно, можливо, скільки бюджет втратить, якщо рекламу змінить? Ну, смотрите, согласно рішення Запорожского городского совета номер 28 от 22.01.2017 установлена цена за квадратный метр 38 гривен 36 копеек за один квадратный метр, подчеркиваю, конструкции. И это в случае, если конструкция стоит на коммунальной собственности. Приблизно яка сума на рік? Взагалі, или только по этим конструкциям мы говорим? Ну, взагалі, якщо є цифра по цим конструкціям, тоді, звичайно, по них. Ну, к сожалению, мы не уповноважены. Ми не владіємо даними цифрами. За не ваші компетенції чи цифри. У нас зараз буде невеличка перерва. Не перемикайте. Далі реклама. Ми скоро повернемось. Привіт, це Марійка.
А це її кумир Заха Хадід. Вона жінка, народжена у Багдаді. Згідно зі східними традиціями, Заха мала вирости і стати однією з 16 мільйонів 203 тисяч жінок-домогосподинь Іраку. Але ще маленькою дівчинкою вона зустріла старого музейного наглядача, який передрікав їй бути найвидатнішим архітектором свого часу. Дійсно, Заха Хадід стала першою в історії жінкою-архітектором, нагородженою премією Пріцкера. Вона звела 16 видатних споруд, реалізувалася як автор 15 архітектурних та десятка інших проєктів по всьому світові. Талант Хадід визнали не відразу, але вона не опускала руки, бо ж вірила словам старого наглядача. Так виглядають дива. Марійка навчається в школі в місті Кропивницькому і хоче стати бібліотекарем? Ні. Агрономом? Ні. Архітектором. А батьки Марійки згодні? Ні. Вони хочуть, щоб Марійка вступила на педагогічний. Але ж вона так не хоче. Тоді на менеджмент. Проте Марійка не думає відмовлятися від своєї мрії чи покладатися на випадок. Вона знає, близько 600 тисяч людей щороку закінчують вищі навчальні заклади в Україні. І лише кожен третій з них працює за спеціальністю. Тому багато хто так і не встигне реалізуватися як спеціаліст та збудувати кар'єру. Все життя займатиметься справою, до якої не матиме ні хисту, ні прихильності. Цього легко уникнути, якщо подумати про свою майбутню професію вже зараз. Марійка вважає, що їй пощастило, адже сьогодні це можна зробити, не сподіваючись на дива та пророцтва. Вона пройшла тестування у місцевому центрі зайнятості. За результатами тесту дівчинка отримала детальну розшифровку її талантів та здібностей, а також рекомендації щодо вибору професії, яка їй підходить. Марійка витратила 180 хвилин зараз, але заощадила 25 тисяч днів свого майбутнього. Панове, а чи роботи з демонтажу рекламних конструкцій вже якісь ведуться у Запоріжжі? Можливо, вже розпочались? Рішення не прийнято, але все ж таки. Ну, інспекція по благоустройству совместно з робочим органом уже проводила демонтажі незаконних рекламних конструкцій. Це як і фасадні рекламні конструкції, так і наземні. Це в історичній частині міста, чи це взагалі стосується міста і незаконних? Це, в общем, по городу Запорожжя. Да. Сейчас очень много, в основном все практически незаконные тимчасово-виносні конструкції, це так називаємо книжки. Предприниматели просто не знають о том, що їх нужно получати согласовательные документи на установку таких рекламних конструкцій. Поэтому инспекция совместно с рабочим органом и совместно с коммунальным предприятием СГИА регулярно проводятся демонтажи таких незаконных рекламных конструкций. Тобто це під час перевірки ви знаходите і одразу демонтуєте, чи як? Ну, здесь є механізм, это не сразу наш виявил, демонтировал, забрал с собой. Это вышли, составили акт осмотра, дали запросы определенные, соответствуют, есть ли разрешительные документы или нет на эту рекламную конструкцию. Когда мы получаем ответ о том, что рекламная конструкция находится без согласовательных документов, мы обращаемся дальше в орган, в рабочий орган, а они, соответственно, уже дают поручение коммунальному предприятию СГИА на демонтаж этой конструкции. Ну и опять же таки, существуют требования к размещению наружной рекламы. Если это наземная конструкция, то высота ноги должна быть не менее 5 метров. Если конструкция расположена на опоре горсвета, то опять же таки над проезжей частью 5 метров. Если это штендер, как упомянул мой коллега. Це визначені норми чинного законодавства? Они присутствуют, да, обязательно в типовых правилах, о чем мы говорили ранее. А, власне, це рішення, про яке ми говорили на початку нашої розмови, про те, що демонтувати в історичній частині міста, воно не суперечить чинному законодавству? Виконавча влада може такі рішення виносити? Смотрите, в діючих нормативних актах в законодавстві України нету ні слова про запрет розміщення либо ограничення розміру наружної реклами в історичних ареалах. К сожалению, сейчас это не существует. То есть, если это необходимо городу, Запорожский городской совет в первую очередь должен пройти необходимую регуляторную процедуру, уточнить мнение и принять, повторяюсь, взвешенное решение. Ще запитання є від глядачів. Хто несе відповідальність за рекламу, заказчик или фирма, хто дає борди? Я бачив, що на деяких бордах навіть рекламуються фальшиві средства від раку. Як це регулюється? Це ж неправда. В законі України про рекламу
представлены перечень ответственных лиц, кто отвечает за содержание рекламы. Потому что наружная реклама, в первую очередь, это конструкция, на которой размещаются информационные материалы. В большинстве своем между собственником рекламной конструкции и распространителем информации существует свой внутренний договор, где прописаны все юридические моменты, в том числе и ответственность. То есть собственник рекламной конструкции, он не несет ответственность за содержание информационных сюжетов. В зависимости от направления, если это касательно медицины, то в первую очередь это Минздрав. Если это табакокурение либо алкоголь, это защита прав потребителей. Но ЗМІС також регулюється законом. Конечно, конечно. Но с нашей стороны нам запрещено вмешиваться в содержание рекламы во время предоставления разрешения. Дякую вам, панове, за те, що сьогодні були в нашій студії. Дякую за змістовну розмову. Успіхів вам. Дякую. Віталій Змієнко, начальник міської інспекції з благоустрою, та Андрій Кучира, завідуючий сектором по організації роботи з дозвільними документами міського департаменту комунальної власності та приватизації, були гостями акцентів. Далі дізнаємось, чи люблять запоріжці читати і як це може позначитись на нашому майбутньому. Чекаємо на Олену Ольшанську, бібліотекарку обласної бібліотеки для юнацтва. Долучайтеся до ефіру і телефонуйте до студії за номером, що бачите на екрані. Ставте запитання гості або пишіть на офіційну сторінку нашого телеканалу у Фейсбуці. Акценти повернуться за кілька хвилин. Дочекайтеся. За даними гідрометцентру, 7 лютого в Запорізькій області мінлива хмарність. Вітер південно-східний. Температура повітря вночі до мінус 4 градусів, вдень до 4 градусів тепла. У Запоріжжі мінлива хмарність, вітер південно-східний. Температура повітря вночі мінус 2 градуси та вдень 3 градуси тепла. Медичний тип погоди – другий, сприятливий. Дивіться перший інформаційний телеканал Запоріжжя. Завжди поруч. Завжди зручно. Завжди зрозуміло. Завжди тільки актуальні новини. Огляд новин. Щодня нові гості в студії. Відповіді на питання міста. Культурні події. Тільки на телеканалі Z. Слухається справа номер 13. Ага. В залі присутній представник позивача. Хто? Гришин! Гришин! Той самий! Там, де Гришин, там перемога. Міжнародна юридична фірма «Ярослав Гришин та партнери». Немає поруч телевізора? Це не проблема. Заходьте на наш сайт і дивіться ефір телеканалу онлайн. Будьте завжди в курсі всіх найактуальніших подій нашого міста. Телеканал Z. Завжди зручно. Українці мало читають. Кожен другий житель країни взагалі не брав до рук книгу у минулому році. Такі дані оприлюднили соціологи. Новину підхопили у Фейсбуці. Його користувачі стали активно обговорювати цю інформацію. Ми вирішили дізнатися, що і як часто читають запоріжці. Відповіді на ці питання шукала Вікторія Біла. Веселіться. Якщо ви не отримуєте задоволення від свого виду діяльності, немає сенсу ним займатися. Ось такі поради дає Кейт Ферраці у своїй новій книзі «Ніколи не їжте наодинці». Саме її запоріжці запитують, чи не найчастіше. Кажуть, вона не нудна і побудована на власних прикладах. Такі книги відносять до психологічної та бізнес-літератури. Вони викликають найбільший інтерес серед читачів, кажуть у книгарнях. Додають, українці масово цікавляться секретами успіху відомих людей. Завдяки таким книгам можна навчитися позитивно мислити та цікаво проживати своє життя. Особливо часто таку літературу запитують молоді стартапери та починаючі бізнесмени. Дуже багато бізнес-літератури, література з психології, з саморозвитку, література про те, як поводити себе на роботі. А от тому
тому ну, як пропонують, і є попит, бо ці книжки ну, були в світі, взагалі в американській літературі або в Британії, в Європі. Не втрачає популярності і фантастика, як класична, так і нова. Нове віяння у книжковій моді, графічні романи. Читачам пропонують прочитати улюблену книжку у форматі комікса. Здебільшого я читаю фентезі та фантастику. Зокрема, моєю улюбленою серією є «Відьмак». Також люблю комікси, графічну прозу. І дуже добре, що в 2017 році почали видавати українською дуже багато коміксів. А ось у бібліотеках трохи інакше. Там більш доросла аудиторія. І читає вона більш серйозну літературу. Пенсіонер Ігор Кузнєцов ніколи не розлучається із книгою, цікавиться гуманітарними науками, вивчає все. Від православного словника до загадкових явищ природи. Тут є енциклопедії різні. Чудові краткі словники, також друга література, юридична, психологічна, антропологія, етнологія, соціологія, психологія, дуже багато. Але українці дійсно стали менше читати, погоджуються в бібліотеці. Тому, аби заохотити до книг, тут проводять майстер-класи та мовні курси, аби люди зацікавилися літературою рідного краю. Також творами українських письменників, хоча останнім часом цей показник збільшився. Стали читати на українському язикі класику, іменно в сучасних переводах, новинки української літератури, як місцевих наших авторів, запорожських, так і українських, вже звісних, а також і не зовсім звісних, яких ще багато не знають. За словами книгарів, нині популярності набирають і історичні книги. Наприклад, у Запоріжжі часто запитують книги про козаків та історію України. Загалом, експерти кажуть, читають українці менше, але стали обирати більш змістовну літературу. Вікторія Біла, Андрій Сергієв, телеканал Z. До мене у студії приєдналася Олена Ольшанська, бібліотекарка обласної бібліотеки для юнацтва. Перш ніж розпочати спілкування з гостею, нагадаю, що долучатися до програми можете і ви. Телефон прямого ефіру ви бачите на екрані. Також свої думки можете висловлювати на офіційній сторінці нашого телеканалу. Я вітаю вас, пані Олено. Вітаю. Ви багато читаєте взагалі? Я читаю багато, так. Я насправді без книжок не уявляю свого життя. В принципі, то ще з дитинства є такою моєю особливою справою до душі. Я, власне, пишу вірші, видаю книжки, тому література – то моє все. Ну і професія. І професія, власне, так. І місце роботи, і, власне, вся моя життєва діяльність навколо книжок побудована. Що стосується читачів бібліотеки для юнацтва, наскільки вони активні взагалі? По-перше, слід зазначити, що оскільки наша бібліотека називається для юнацтва, це не означає, що ми обслуговуємо лише юнаків, хлопців та дівчат. В нас є читачі різного віку, в нас є прекрасна дитяча література, до нас приходять дітки, обирають собі красиві, гарні книжки. В нас є література для підлітків, в нас багато художньої літератури і також галузеве. Тобто ми задовольняємо потреби читачів усіх вікових категорій, усіх соціальних груп. І загалом щодня до нас приходить дуже багато людей, як за книжками, так і за спілкуванням, і для того, щоб взяти участь у цікавих заходах, курсах, тренінгах, що також на нашій базі проводиться. Оскільки зараз бібліотека вже не є книгозбірною просто, як вона була від початку, зараз бібліотека є своєрідним центром громади, туди, куди люди приходять, кожен з власною потребою, але кожен знаходить для себе те, що, власне, він шукає. Стосовно читачів, цікавлять, власне, школярі, наприклад. Скільки приходить таких, що беруть книги позашкільної програми якоїсь? Ну, тобто не те, що їм потрібно вивчити, а от як з власної волі. Тут спрацьовує, знаєте, ще майстерність бібліотекарів, оскільки коли дитина приходить і з таким переліком книжок каже, мені потрібно прочитати там Нестайка Тородори з Васюківки, ще там щось. Її заразом пропонують, кажуть, а у нас є поличка з сучасної підліткової літератури. І там у нас є Дзвінка Матіяш, Марта з вулиці Святого Миколая і багато інших, детектив, про тварин. Дитина бачить яскраві книжки, вона тягнеться ручками, їй цікаво погортати. Так,
спрацьовує такий, знаєте, візуальний фактор. Те, що їй подобається, ми кажемо, ну візьми, погортай, подивись. І дитина, звісно, зацікавлюється і бере. І що особливо ще цікаво, коли приходить одна дитина, бере в нас книжки, їй подобається, а потім вона приводить свого друга. Часто так буває влітку, коли в нас біля бібліотеки, на нашому книжковому дворику, де влітку у нас багато дітей відпочивають, читають безпосередньо також, приходять спочатку там дві дівчинки, потім приводять ще своїх подружок, і так само там хлопці приходять, їх стає все більше і більше. І ну, це чудово, тому що ось таке, така атмосфера читання, ми часто фотографуємо наших читачів, дітей, коли вони не бачать, і у нас на нашому сайті є навіть такий розділ «Впій мені за читанням», де видно саме, як вони захоплено читають і як вони такі зацікавлені цим процесом. То ви цю зацікавленість добуваєте такими трішки нестандартними методами. Недостатньо просто бути в бібліотеці, щоб читали книги. Треба якось популяризувати книгу, виходить. Дивіться, в наш час, в принципі, стандартні методи, я думаю, в будь-якій галузі вже не працюватимуть. Оскільки величезний інформаційний потік на кожну людину просто обвалюється щодня, і тому треба, щоб зацікавити клієнта, а наші читачі є, в першу чергу, нашими клієнтами, будемо говорити, так, треба вміти їм запропонувати те, що буде їм цікаво. Якщо просто сказати, що от у нас є книжки, приходьте, обирайте. Ну, чи хтось зацікавиться, питання. Але якщо на нашому сайті викласти, ну, ми, в принципі, ми так і робимо, добірку з фотографіями, з переліком авторів, з посиланням на рейтинги, на те, що ця книжка входить до переліку 10 улюблених книжок, там, Барака Обами, наприклад. Це спрацьовує. І люди приходять і кажуть, ви знаєте, ми бачили в інтернеті, що у вас є отака і така книжка, новинка, я так чекав на неї, можна я її візьму? Тому швидко взагалі новинки з'являються у вас? В нас періодично і систематично оновлюється фонд. Якщо говорити, наприклад, про минулий рік, то за 2017 рік ми отримали понад 1000 нових книжок. І, до речі, окрім книжок, в нас ще є періодика, це газети і журнали, і ми отримуємо близько 1500 періодичних видань. Стосовно періодики, то до нас часто приходять, наприклад, жінки, які займаються творчістю, які шиють одяг, і беруть журнали з викрійками, і потім, шиючи одяг, приходять і хизуються своїм вбранням, які в них вийшли. Таким чином, виходить, що книжка і процес читання є фактором об'єднання. До речі, стосовно обміну про прочитані книжки, і, власне, не просто ж прочитав книжку і все на тому. Хочеться поділитися з своїми друзями, з колегами, власне, з усім світом, своєю радістю від цікавої книжки. Ми таку змогу також своїм читачам надаємо, і для цього ми створили проєкт, який називається «Прочитано рекомендуємо». Він має вигляд ось такого порадничка друкованого. Це перший випуск, він був надрукований ще в 2016 році. Тут зібрані відгуки наших читачів про книжки, які вони прочитали, книжки української мови. Разом із читачами відгуки свої тут залишили і наші бібліотекарі. Тож тепер, коли читачі приходять і так замріяно питають, ви знаєте, що б мені такого почитати цікавого, або я не знаю, чи вподобаю я цього автора, ми можемо сказати, ну, погортайте, почитайте відгуки, і я і таким чином читачі обирають свої книжки. І зараз ми, до речі, вже готуємо до друку, власне, приймаємо відгуки для другого випуску цього порадника. І от до кінця лютого ще можна поділитися своїми враженнями про книжку і таким чином надихнути більше людей на читання. Яку останню книгу ви прочитали? З таким питанням мої колеги звернулися до запоріжців. Що дізналися, подивимось просто зараз. Наталка Полтавка, підготовка до ЗНО. Сподобалось. Останню книжку прочитала «Шлях митця». Знаєте, останнім часом дуже цікавлюся інформацією щодо психології. І нам, знаєте, дуже пощастило, що цієї інформації дуже багато, і дуже багато книжок з лідерства. Взагалі читати люблю. Еріх Марія Ремарк, «Три товариша». «Війна і мир». Это вот бесподобно, это люблю, это читала не один раз. И фильм, но фильм больше нравится в нашей постановке. Читаю только научно-техническую литературу, в частности, по строительству, по работе. Свою художественную литературу не читаю. Времени нет, да и неинтересно уже.
пані Олено, яку книгу ви нещодавно прочитали? Одна з останніх. Одна з останніх. Це, певно, буде книжка Аліни Акуленко «Як знайти свої зірки в калюжі». Це не художня книжка, це не роман. Це, я б сказала, такий практичний посібник для тих людей, які займаються проєктною діяльністю і намагаються в наших сучасних реаліях втілювати цікаві ідеї. Оскільки авторка цієї книжки працює на українському радіо, і вона написала цю книжку з досвіду, власного досвіду реалізації цікавих проєктів, зокрема, проєкту «Радіо Диктант», який вже 17 років втілюється в Україні. І дуже цікаво читати про те, про такі практичні поради, які ви написали саме з огляду на наші українські реалії, бо багато хто говорить, що, мовляв, у нас все складно, і шлях буває часто заплутаний, але є такі ентузіасти, які доводять, що все можливо, головне – мати мету і впевнено йти до неї. Тобто вас цікавить більш така корисна література, з якою можна щось почерпнути для себе? Ну, я намагаюся знайти таку гармонію між такими практичними, скажімо, книжками. Нонфікшн дуже мені подобається. Якщо говорити про художнє, то останнє, що я прочитала, це був «Інтернат Жадана». А що читають запоріжці? Власне, до чого більше? Якщо говорити про читачів нашої Запорізької обласної бібліотеки для юнацтва, то складно визначити якусь десятку чи п'ятірку, оскільки дуже великі фонди і дуже багато різних напрямків. Але для того, щоб все-таки зібрати всю цю інформацію, такий зворотній зв'язок отримати, ми в бібліотеці влаштували такі інтерактивну дошку, на якій наші читачі можуть написати, який автор, яка книжка їм сподобалася. І дуже цікаво, що наші читачі читають як класику, приміром, там буде написаний так само Ремарк, або ж, наприклад, Кен Кізі, і буде хтось там із сучасних, приміром, Андрій Кокотюха, або ж Макс Кідрук. Тому виходить так, що коло зацікавлень дуже широке. І ще що цікаво, ми маємо таку ситуацію, що серед наших читачів є такі, хто вперто читали раніше лише російською мовою. Але приходять до нашої бібліотеки, відвідуючи курс української мови, які на нашій базі також діють, вони для себе відкривають світ української літератури. І причому не лише класики, а і сучасної української літератури. І буває таке, що люди говорять, ви знаєте, я ніколи не думав, що в Україні зараз пишуть такі чудові книжки, такі цікаві книжки. До речі, про це у нас є запитання від глядача. Наскільки українська сучасна література може конкурувати з Гаррі Поттером, Голодними іграми, іншими суперпопулярними світовими серіями? Чи є в нас власні бестселери? Ну, я думаю, тут порівнювати український книжковий ринок і світовий книжковий ринок не варто. Якщо порівнювати Гаррі Поттера і якісь українські книжки, то теж це буде некоректно, оскільки англомовна література за кількістю накладів, за кількістю читачів, вона, звісно, переможе. Бо український книжковий ринок, порівняно з англомовним, він вужчий. Однак, слід відзначити і слід дійсно бути оптимістами в тому плані, що все більше і більше з кожним роком ми маємо в Україні якісних книжок. І це будуть якісні книжки як з точки зору змісту, так і з точки зору художнього оформлення. І при тому, що це будуть як книжки, написані українськими авторами, так і переклади світових, європейських бестселерів, приміром, польська література або ж чеська. І таким чином український читач зараз має нагоду читати ті книжки, які йому подобаються. Але ж ми ж бачимо, що не надто читають. Ми чули в сюжеті результати досліджень і бачимо, що власне якісна література з'являється, а якісний читач, мабуть, трішки зникає. По-перше, все-таки сучасна людина, вона читає багато, але то може бути якісь блоги, стрічка Фейсбуку і так далі. Тут питання про книжку. І все-таки особисто моя думка така, що будь-які результати досліджень, результати опитувань нас не повинні вводити в стан паніки і не повинні нас ставити, ну, заганяти якийсь глухий кут, а навпаки, ми маємо думати, що можна зробити далі. От ті, хто побачили це дослідження, подумали, що, ну, правда, нація не читає, ну, так почніть із себе. Ми говорили про це, про популярність взагалі, що популярне, що читають. Одна із українських книгарень підготувала топ-5 найпопулярніших книг в Україні. Давайте подивимось. Еріх Фром «Мистецтво любові». «Мистецтво любові» – психологічний роман, що сягає таємниць найзворушливішого людського почуття – любові. Книга відповідає на багато питань, про які дехто боявся навіть запитати. Ерік Берн «Ігри, у які грають люди». Належить до 5 найпопулярніших книжок з психології у світі. Доктор Ерік Берн розкриває таємні прийоми, які керують нашим життям. Віктор Франкл «Людина в пошуках справжнього сенсу».
Досвід виживання у концтаборі – автор описав у книжці, яка допомогла мільйонам людей віднайти себе та змінити життя. Віктор Франкл доводить, все, що потрібно людині для життя та сила, аби його прожити, знайти своє призначення. Деніел Кіс «Квіти для Елджернона». Зворушлива історія про людину, яка отримала здатність навчитися чому завгодно, і про те, як вона це втратила. Історія про експеримент, яка нікого не залишила байдужим. Кейт Ферраці «Ніколи не їжте наодинці». Історії про те, як досягти успіху та знайти своє коло спілкування, насичена гумором та життєвими прикладами. Пані Олена, чи є ці книги у вашій бібліотеці? Так, є. Тобто можна приходити брати найпопулярніші? Можна. І є не лише ці, а й багато інших. Це сучасна література, це, власне, новинки минулого або позаминулого року, і вони в наших фондах є, і вже достатньо активно читаються. Давайте ще поговоримо про те, як привчити, власне, до читання потенційного читача. Це, можливо, і дитину, а, можливо, і дорослого треба зараз вчити. Чи є у вас якісь методи особливі у бібліотеці? Ну, якщо говорити про дітей, то мені нещодавно така цікава трапилася думка, що дитина стає читачем на руках своїх батьків. Тобто, якщо в родині батьки будуть мати книжку як цінність і читання як ціннісну категорію, то, відповідно, дитина також це сприйматиме. А якщо говорити про нашу бібліотеку, то для популяризації читання ми використовуємо різні заходи. Це може бути і книжковий переполох, своєрідне таке театралізоване дійство, коли ми запрошуємо до себе дітей, вони спілкуються з персонажами книжок і потім, звісно, можуть почитати ці книжки. Це що стосується бібліотеки. Так. Тобто до вас потрібно прийти і потім вже вчитися читати. До нас приходити не обов'язково. Зараз бібліотека виходить в інформаційний простір, ми маємо сторінку в Фейсбуці, ми маємо сайт. Це вже має бути певна зацікавленість у книгах у людини, щоб вона відвідувала ваш сайт і ваші заходи також. А як щодо того, наприклад, в сім'ї, можливо, є якісь такі методи привчити дитину? От зараз діти дуже погано читають, і не всі люблять це робити. Комусь лінька, хтось вважає, що краще фільм подивитися. От з цим як боротися? Можливо. Можливо, дійсно. Часом буває корисніше подивитися фільм або корисніше піти на прогулянку, подихати свіжим повітрям. Але все-таки, якщо звернути увагу на читання, на книжки, то що для цього варто зробити? Ну, можна зайти, звісно, в інтернет, знайти там інформацію, подивитися, які зараз топові автори, топові книжки, почитати якісь цікаві рейтинги і зазвичай щось, а зацікаве, щось до душі припаде. Можна йти поз бібліотеку, зайти випадково там на якийсь захід, у нас бувають цікаві зустрічі, тобто не з метою взяти книжку, у нас бували такі випадки. Але зайшовши до нас, побачивши вже яскраві наші стелажі з книжками, то звісно, що хочеться щось взяти і почитати. І особисто моя думка, якщо вже зовсім вперто душа не лежить, то почекайте, бо не можна силою нав'язати нічого людині. Все має йти з любові. Змушувати. Моя особиста думка така, що все має йти з любові і з власного бажання. Потрібно показати приклад. Якщо, наприклад, у вас є дитина або є друг, якого ви хочете мотивувати до читання, розкажіть йому про те, що, знаєш, я тут таку цікавезну книжку прочитав. Покажіть свої емоції. Хай він побачить, що вам це цікаво. Хай у вас горять очі від цієї книжки. І тоді людина, бачачи ваші позитивні емоції, також подумає, що можливо, це дійсно щось цікаве, можливо, вартісне, можливо, книжка – це ж не так вже і занудно. А книжки – це насправді прекрасний, величезний всесвіт. На вашу думку, чи обов'язково читати, чи можливо замінити книгу, наприклад, аудіоваріантом? Я б сказала так, що аудіоваріант є таким одним з варіантів сприймання літератури, оскільки часто буває так, що, наприклад, в транспорті або в подорожі, в поїзді, коли очам читати незручно, але хочеться сприймати книжку, її можна просто послухати. Що стосується, наприклад, фільмів, то тут сприймання тексту за допомогою читання і сприймання візуальної картинки – це два різні рівні сприйняття. І часто буває так, що хочеться спершу прочитати книжку, а вже потім подивитись фільм або навпаки, щоб порівняти, тобто мати власну думку, проаналізувати. Моя особиста думка, що читати, звісно, потрібно, звісно, необхідно, але і, мабуть, корисніше. І звісно, корисно, оскільки це і збагачує наш лексичний запас, і розширює світогляд, і сприяє розвитку образного мислення. Дякую вам, пані Олено, за таку цікаву розмову. Бажаю вам успіхів у роботі. Дякую, що прийшли. Дякую. На все добре.
Щойно ми спілкувалися з Оленою Ольшанською, бібліотекаркою обласної бібліотеки для юнацтва. А на сьогодні це все. Незалежно від того, як ви продовжите свій вечір за цікавою книгою або з телеканалом Z, я бажаю вам приємного завершення дня. До зустрічі і хай щастить!